Один із соціальних закладів, який матиме альтернативний вид палива – це Копичинецька лікарня, розповідає заступник міського голови Копичинців Богдан Гусак. Чоловік каже, підготували котел, який працює на дровах. Старий планують демонтувати та придбати інший. Маємо там кошти соцеконому, якщо буде можливість, і казна нам пропустить ці платіжки, що ми хочемо ще один котел купити резервний, щоб він був підключений. Якщо нормальний котел, нормальні фірми, це десь 500 000 – 700 000. Нам на сезон приблизно треба 1000 – 1200 складометрів дров. Частину ми вже заготовили. Чим ближче доставка, тим дешевше буде. В середньому десь за складометр 1500 – 1600 з доставкою. У Копичинецькій лікарні 100 стаціонарних ліжок, розповідає виконувач обов'язків директора медзакладу Роман Балицький. Чоловік каже, згідно з нормами у приміщенні лікарні, температура повітря повинна бути не менше 19 градусів. Потужності котла є такі пограничні для даних площ нашого закладу. І стоїть зараз така потреба, щоб доставити ще один котел меншої потужності, який би відігравав роль як і резервного, так і при дуже температурах до мінус 20, як допоміжний засіб обігріву. Ще один заклад, який готується до зими – Копичинецький дитячий садок «Барвінок». Тут зараз проживають близько 60 переселенців, розповідає волонтер Арсен Калічавий. Чоловік каже, у закладі недостатнє опалення, адже торік температура в групах була приблизно 15 градусів. Ми виграли там додатковий грант фінансування від організації КОР американської на заміну опалення в садочку. Експерти, які оцінювали, в першу чергу виявили максимальну неефективність труб і батарей. Тобто ми плануємо почати з цього, можливо, ще дійдемо до котлів. Житель Копичинців Іван розпочав підготовку до зими місяць тому. Чоловік каже, дрова заготовляє щороку. Сухостой можна було по телевізору оголошував, що можна йти в ліс заготовляти. От, то я з сином йшов, заготовляв. Нема надії на те, що газ буде, а як не буде газу, що робити? І от так, поки буде газ, будемо палити газом. Не буде газу, всяке може бути. Сусідка Івана Ірина Шевчук також готується до зими. Жінка каже, має котел на газі та дровах. Син пенсіонерка закупив для неї дрова, порубав їх та склав біля будинку, розповідає Ірина. Каже, тепер не боїться проблем із газом. Я працювала в лісництві і мені продають як по топнормі, як 4,627 кубів. Якщо є газ, то я використовую в місяць, так як мені дають по субсидії, 280 кубів, і плюс я допалюю дровами, то мені за зиму йде 6 складометрів. У Копичинецькому лісництві заготовляють дрова для населення та соціальних закладів. За цей рік продали 200 кубометрів паливних дров, каже помічниця лісничого Любов Чорна. Жінка каже, заготовляють дрова у місцевому лісі. Його площа – 3 тисячі гектарів. Там переважно ростуть ясен та дуб. Вартість одного кубічного метра паливних дров – 1200 гривень, каже Любов Чорна. Люди приходять до нас, пишуть заяви, дають тільки свій код, місце проживання. І ця заява потрапляє в центральний офіс, обробляється до 3 днів. Тоді приходять, оплачують дрова і забирають. Мирослава Західна, Андрій Прокоп'єв. Новини на Суспільному. Тернопільщина.